Як ви ставитесь до можливості перенесення органів померлих людей? В цілому нейтрально. Якщо людина хоче цього, і якщо її сім'я хоче цього, то можна, я вважаю. Тому що інша справа, коли людина просто помирає і закопують в землю, все там гниє, і нікому ці органи не допомагають, а так, можливо, комусь врятують життя. Негативно ставлюсь. А чому? Це аморально. Якщо це в деяких країнах дозволено у нас, то це аморально? Ну, то багато чого в кількох країнах дозволено. Ну, а чому ви вважаєте це аморальним? Ну, є якісь моральні принципи, які повинні існувати. Нижче яких людина не має опускатись. Ну, це на мій погляд. Я думаю, не тільки на мій погляд, а й на повинно там Біблії ті ж самі. Господь сказав, не вбий, не вкради. Тобто є якісь принципи і планка, за яку нищимо людина. Чим вона повинна відрізнятися від тварин? Тобто в неї є моральні принципи. Тому я вважаю так, що ці принципи, вони в людини є. І нижче не треба опускатися. Не все собі треба дозволяти, що в голову приходить, скажімо так. Чим би це там якось іншими не оправдувалося, скажімо так. Як ви ставитесь до можливості використання органів померлих людей для трансплантації? Я негативно. Чому я негативно ставлюсь? Бо мені здається, якщо там буде якесь іще життя, в людини не буде там чого. Ну, не знаю я. Взагалі-то врятувати дитину – це добре, людину. Продовжити їй життя, з одного боку. А з другого боку, це у нашій країні неможливо. Бо тут такі люди живуть, такі хірурги, що вони будуть таке робити, що ми будемо тільки страдати від цього. Будуть і нормальних людей на органи пускати, і будуть продавати, буде щось страшне, розумієте? Як у нас от таке робиться, що харчі не можна їсти. Такі багаті люди мають супермаркети, і вони ці супермаркети нас травлять. То що тоді буде, коли оці органи буде ще можливістю? Вони і так їх продають, я вам скажу. Позитивно, я думаю. Я б хотіла, щоб мої, вони ж мені вже не потрібні будуть. Якщо я зможу когось врятувати, буде класненько. Як ви ставитесь до можливості використання органів померлих людей для трансплантації? Позитивно. А чому? Тому що, можливо, це спасе життя іншої людини. Так? А якби в Україні була така можливість? Було б добре, мабуть. В розвинутих країнах так, це дійсно можна робити, але наша країна до цього ще не дійшла. В нас немає таких законодавств. Або законодавства є, але вони, на жаль, не дотримуються. Як ви ставитесь до можливості використання органів померлих людей для трансплантації? Позитивно. Цілком позитивно, якщо раптом так трапиться, що я загину, я хотів би мати можливість сам розпорядитися, що буде зі мною. Це моє відношення цілком позитивне, тому що я вважаю, це може врятувати людське життя. Я не бачу нічого поганого. Людина мертва, ці органи вже з собою не забирає, вони їй не потрібні. Чому? Тому не мати таку можливість віддати ці органи, якщо у людини є це бажання, комусь, кому це врятує життя. І не буде людина чекати великих черг, бо на пересадку, наскільки я знаю, дуже великі черги постійно. Я думаю, что это помогает другим людям, которым это необходимо. А там уже должен каждый решать для себя, что этому это делать или оставлять завещание, чтобы после его смерти такое делали или нет. То есть решение чисто каждого. Я не считаю, у него там ничего плохого или хорошего. Просто это то, что есть.